Поклав гроші у кишеню патрульному. Вчора близько 16-ї години у селі Піддубці патрульні зупинили 56-річного водія автобуса «Неоплан» через перевищення встановленої швидкості руху у населеному пункті. Поки інспектори складали на керманича протокол, той почав пропонувати їм гроші за уникнення відповідальності. Попри попередження поліцейських про кримінальну відповідальність за такі дії, чоловік таки поклав гроші в кишені патрульному. За такий вчинок чоловікові таки загрожує кримінальна відповідальність.